Доброго вечора, вітаю ще раз. Хочу звернутися зараз з проханням до мешканців нашої Івано-Франківської територіальної громади. Будь ласка, з 11-ї години вечора і до ранку прохання виключити світло, максимально обмежити світловий. Ми зараз відключимо, не переживайте, відключимо вуличне освітлення, максимально будівлі будемо відключати. Тому прохання телевізор може бути включений, але максимально зменшити кількість світлового. Світлових звуків, які а, можуть бути подані в повітря, тому, будь ласка, прохання ще раз до всіх івано-франківців з 11 години максимально зменшити освітлення. А, зразу хочу сказати, бути всім спокійним. Немає ніякої інформації про інші удари. По франківську та по нашому місту, але треба максимально, щоб ми дали можливість нашим військовим працювати з меншою кількістю світла. Тому е, прохання з 11-ї вечора з 23.00, максимально виключайте світло, максимально обмежуйте світловий. Ми відключаємо ратушу, відключаємо всі будівлі, які є з підсвіткою, для того, щоб допомагати нашим збройним силам і нашим військовим. Е, Ще раз, також, ну, якщо дивляться жителі і цілої області, також е, це зробити з 11-ї години е, до ранку. Е, також попереджаю, вуличне освітлення також буде вимкнуто. Е, все добре, ми даємо відсіч, ми переможемо. Слава Україні!